Ой, лишенько, Луцьк будуть обстрілювати з градів прямо з території Білорусі. Ось таку абсолютну ахінею перепощують наші люди в соцмережах. В соцмережах, які, нагадаю, в інтернеті, де, відповідно, ще працюють і пошукові системи. Тому, якщо вам ліньки самотужки вивчити усі технічні характеристики зброї ворога, то хоч послухайте, щоб надалі не розганяти зраду зрадоньку. Усю важку зброю розділю за дальністю, якою ця нечисть може вражати. Поїхали, тобто полетіли. Перше – крилаті ракети. Їх можуть запускати з самісіньких мокшанських боліт. Найвідоміший калібр, їхня дальність польоту різна – аж до 2500 кілометрів. Саме калібрами орки вражали в перші дні відкритої війни більшість українських військових об'єктів, а ще площу Свободи в Харкові, столичну багатоповерхівку на проспекті Лобановського чи телевежі. Сумний ряд можна продовжувати. Крилаті ракети самі наводяться на ціль, можуть оминати перешкоди. Іскандери – оперативно-тактичні ракетні комплекси, з яких запускають крилаті і балістичні ракети класу «Земля-Земля». Це означає, що вони стартують з наземних комплексів і вражають наземні цілі. Принципова відмінність між крилатими і балістичними ракетами в тому, що останні швидші, але не керовані. Їхня прицільна дальність – до 800 кілометрів. Окрім «Іскандерів» є ще точка «У». Цей тактичний ракетний комплекс теж запускає ракети, які самі наводяться на ціль, але не оминають перешкод і не такі точні, як крилаті. Ними можна вражати цілі на відстані до 120 кілометрів. Друге – бомби. Є офіційні повідомлення, що авіація ворога скидає фугасні і касетні бомби. Фугасні бомби можуть пробивати до підвалу і навіть заглиблюватися в ґрунт під будівлю, а в багатоповерхових будинках проникати в один з нижніх поверхів і там вибухати. Якщо вона вже потрапила всередину будівлі, то від ударної хвилі можуть бути зруйновані стіни та міжповерхові перекриття, які були поблизу місця вибуху. Навіть вибух бомби біля будівлі нанесе суттєві пошкодження. Касетні бомби бувають багатьох видів – запалювальні, протипіхотні, протитанкові, протиаеродромні, мінувальні, хімічні, електрокоротильні, а ще листівкові. Мирне населення мають найбільше непокоїти саме мінувальні. Вони розкидають міни-пелюстки, які поміщаються в долоню, мають пластиковий корпус і дуже схожі на іграшки. Саме тому вони такі небезпечні. Від таких боєприпасів загинули дуже багато саме дітей. Бувають міни з таймером, а є й такі, що вибухають, якщо їх зачепити. Касетні снаряди заборонені Женевською конвенцією, але коли якісь заборони стримували рашистів, які обстрілювали такими боєприпасами Харківщину. Третє. Реактивні системи залпового вогню. Оце те, про що я говорив на початку відео, що не може долетіти до Луцька з Білорусі. Гради, урагани, смерчі і торнадо. Так от, дальність стрільби градів – 35 кілометрів, а відстань від Луцька до кордону з Білоруссю – близько 200. Найнебезпечніша із цих систем – торнадо, яку, до речі, вперше застосували в Україні, в Луганській області та Краматорську. Ці комплекси можуть вражати цілі на відстані до 120 кілометрів. Стріляє це лайно і ракетами, і осколковими реактивними снарядами. Загальна площа ураження від одного залпу із 40 реактивними снарядами до 20 гектарів – це приблизно як 20 футбольних полів. Окрім градів і інших РСЗВ із назвами природних катаклізмів, є ще буратіни і сонцепьоки. Це важкі вогнеметні системи залпового вогню. Вони відрізняються типом снарядів, які створюють ще більш потужну вибухову хвилю, яка має великий радіус дії. Площа ураження від повного залпу – 4 футбольних поля. Термобаричні боєприпаси, як їх ще називають, випалюють усе живе. А от будівлі можуть лишитися неушкодженими. Максимальна дальність буратіни сонцепьоків – 6 кілометрів. Ними вже обстрілювали Маріуполь і Охтирку. Четверте.
порівняно здалека гатяще гармати. Вони бувають стаціонарні, які чимось перевозять, і ті, які рухаються самостійно. Російські САУ мають квіткові назви – гвоздика, гіацинт, піон, тюльпан і так далі. Але все-таки це гармата на колесах. Вона має не атакувати, а лише підтримувати вогнем із засідки війська, які наступають. Стріляти по будинкам із САУ тупо, бо багатоповерхівку не зруйнуєш, максимум квартиру. Площа ураження снарядом до 80 квадратних метрів. Щось схоже можна сказати і про снаряди танків. Дальність стрільби САУ до 50 кілометрів. Щоправда, стріляють зазвичай з 15. Усі ці квіточки обстрілюють Донбас вже 8 років. Танки та бронетранспортери. Їх безліч видів, і зовні усі танки дуже схожі між собою. Сучасні танки прицільно можуть стріляти до 5 кілометрів. І ними розумні люди не руйнують будинки. А от бронетранспортери, бойові машини піхоти, десанту – усе це, грубо кажучи, товстенькі вантажівки з озброєнням легшим, ніж у танків. Потужності снарядів вистачає, щоб рознести погано укріплений блокпост. Щоб таким озброєнням зруйнувати, бодай, бетонну цегляну стіну, треба вистріляти не один боєкомплект. Тому така броньована техніка призначена для знищення живої сили, легкоброньованої техніки і повітряних цілей на малій висоті. П'яте. Чого простим мешканцям боятися не варто, навіть якщо вам про це написали найрідніші люди в повідомленнях? Бук, тор, шилка, стріла, С-300. Вам не страшні, якщо ви не дельтапланерист. Це все засоби протиповітряної оборони, які не вражають наземні цілі. Звичайно, небезпека може бути, якщо літак збили над вами і на вас падають уламки. Ну і що з цим всім робити, аби вижити? Зрозуміло, що ховатися в бомбосховища. З сигналом сирени чи вже без нього, якщо ворог вже буде в населеному пункті і система оповіщення працювати не буде. Якщо вас застав ворожий обстріл на вулиці, то бігти можна, коли ще не чути свисту снаряда. Якщо чуєте, то падайте на землю, краще в найглибше місце. Є пауза, повзіть до бомбосховища. Якщо до нього далеко, хоч до бордюра. Від вікон, які розлітаються і вражають склом, треба триматися якнайдалі. Досвідчені військові радять, не слухайте фейків, що у вас є час, щоб сховатися від різних типів снарядів. Нема часу. Краще при першому ж підозрілому свисті падати на землю і закривати голову і вуха руками. Вуха обов'язково. Якщо ви отримаєте контузію і оглохнете, то не зрозумієте, чи закінчився артобстріл, чи ще триває. Це мінімум порад. Бережіть себе. Все буде Україна.